О 9-й годині неподалік Скалата місцеві жителі перекривають дорогу. Андрій Стасишин разом з дружиною Іриною розповідає, чому доєдналися до акції. Ця дорога нас вже достала, тому що ми проїжджаємо там кожного тижня по 4-5 разів в тиждень туди-назад їздимо в Тернопіль, в обласний центр. І це стан цієї дороги нас просто вже довів до крайнощів. Ми сьогодні перекриваємо цю дорогу для того, щоб якісь зрушити то питання з мертвої точки. Пропускають легкові автомобілі, громадський транспорт та вогненебезпечний транспорт. Великогабаритні фури стоять. Я їду зараз з Скала Полупанівка, де проходиться зараз уборка зернових, проходить, і вони можуть проїхати. Зараз по комбайні буду стояти поле. Нам потрібно вперед хліб зібрати, а потім ставати, перекривати дороги. Постійно їздимо, в кар'єрі робимо. Це повна маса десь 38 тонн, 37, 36, залежить, так, не загрузиш точно. По тій дорозі можна їхати до 40 тонн. Голова Скалацької об'єднаної територіальної громади Петро Савончак показує звернення до облавтодору, патрульної поліції, прокуратури та обласної державної адміністрації про аварійний стан дороги. Він каже, надсилав їх щомісяця з серпня 2018 року. Ми маємо лист від служби автомобільних доріг про те, що планується частковий поточний ремонт даної дороги, але за умови, що при сприятливих погодних умовах та забезпечення фінансування ремонту ділянки наведених доріг оцих от, по даній дорозі. Методом пневмостроменевого застосування, тобто це буде пневматичний застосування, піскоструйка ми називаємо, так? Ці дороги таким чином не ремонтуються. Також Петро Савончак каже, що 2 місяці тому він надіслав керівнику товариства гірничодобувної промисловості листа з пропозицією збудувати об'їзну технологічну дорогу протяжністю 2 кілометри. Ми вважаємо, що основна доля руйнування цієї дороги належить кар'єру, тому що дуже часто їдуть машини. Ми якби написали листа в кар'єр про те, щоб ми даємо їм можливість і пропонуємо їм зробити об'їзну дорогу для того, щоб вони цю дорогу не руйнували. Пройшло 2 місяці, відповіді немає, на дзвінки Дніпропетровець не відповідає, тобто і ми більше не маємо що зробити, тільки як мітингувати. Це кар'єр у селі Полупанівка, з якого возять камінь дорогою Тернопіль-Жванець. Телефоном директор кар'єру, керівник Полупанівської філії Ігор Штогрин сказав, що головний офіс у них в Дніпропетровську і вони на місці нічого не вирішують. Заступник начальника служби автомобільних доріг в області Юрій Іваниця розповів. Буде ремонт, ми домовилися, що завтра ми вже намітимо якийсь конкретний план. І, зокрема, цю ділянку до кінця тижня має зайти підрядна організація, яка розпочне вже роботу. Голова Скалацької об'єднаної територіальної громади Петро Савончак повідомив, що завтра представники громади, кар'єру, облавтодору, поліції та облдержадміністрації обговорюватимуть питання ремонту цієї дороги та будівництва об'їзної. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини.